Ви на каналі Леонід. І це ми, дядько Леонід і його татусь, дядько Сергій. Та дядько ти. Що, друзі, ми проходимо з вами гру про Луїджі. Я просто обичайна дитина. Де? Шестирічна. Понятно. Ми проходимо з вами гру про кого? Про Луїджі. Про Луїджі. Сьогодні вже сьома серія наших поігреньок. Yeah. Так що готуйте чай. І що? І погнали! Кстати, може буде тут така, може бути довга історія, що може дійти до 10-го раунду. Може така бути? Це може бути. Або... Тому почнемо. І так, ми з вами пройшли повністю який поверх? Якийсь поверх ми пройшли з вами? Ми пройшли повністю другий поверх, пройшли п'ятий поверх, і нам нужно... третій, на першому ми були. Я хочу, знаєш, на який поверх? На який? На самий останній. Ну ми дійдемо туди, ми ще туди не дійшли. Так, Б1. Нам потрібно до нашого товариша. Товариша в лабораторію. Щось він від нас хотів. Не знаю, що, правда. Але точно щось хотів. Не треба мене плювати. Так. Так, що ти від нас хочеш? Так, ми нарешті повернулись. Так, і що? Він тут був. Каже, що в нас класний готель. Його пристрій дуже чудовий, зібрав нам багато коштів. Так, і що ти нам хочеш дати? Я думаю, що він щось тут винайшов. Ух, у нього все працює класно. Навіть магазин є. Так, Shopping Network, якийсь там у нас магазин відкрився. І на цьому магазині ми можемо що? Ми можемо щось купити. За наші гроші. У нас, дивись, 7319 копійок. Я зговорив, що нужні ці гроші, щоб купляти все. Угу. Так, що це таке? Це кісточки для нашої... Улічення грошей. Ага. І що на ці кісточки можна купувати? Не зрозуміло. Ну, давай купимо. Давай. Ну, давай купимо. Сколько? Так, 1000 так коштує. Сколько? Ага, це нам дасть можливість себе лікувати. Коли в нас життів не буде зовсім, зрозумів? Мені і так лікуються в жилішки. Мене повністю на п'ять вбивають. І жилішка таку... Життя піднімається. Полтерганген нам зараз буде апгрейдити. Полтерган? Полтерган. Якийсь тут. А це називається полтерган? Так, каже, не хвилюйся про деталі. І йди далі гуляти готелем. Добре. Так і буде. О, одна кісточка тільки. Значить, нам тільки можна одну кісточку попрати. Одна кісточка. Так, добре. Який там ми поверх відкрили? А четвертий. Четвертий. Пішли на четвертий поверх. Інтересно, що опять случилось, що кристал тут застряв? Ми вже його доставали багато разів. Да. Ага-га. Странно. Добре, пішли. Дуже дивно. Ми в різних серіях доставали його. Так, поверх. Ой, четвертий, так? Да, четвертий. Поїхали. Погнали, скажи. Що там, блядь? Глайкермар. Та-дин. І так,
Що нас тут чекає? А Луїджі, як завжди, боїться. Не бійся, бо Луїджі, ми з тобою. Їх двоє, і нас двоє. Ой! Дивися, макакись попит, лентань там. Стоп! Щось нічого тут не діє. Розгільника. У нього за брилянт. Сейф? В сейф покладе. Угу. Розбив. Добре, не проблема. Який там код інтересний? Фуч! Це що таке? Він що, розпукався? Я не знаю. Зараз підемо проперевіримо. Я хочу попити. А. Гроші, гроші. Так, оу. Ось коврик, оу. Підпригуй. А як пригуй? Обично. Як? От так. А, точно. Ах ти ж жук, а ну давай його зараз. Іди сюди. Маленький. Шкідливе мале поросятко. Знаєш, ти мені напомнив? Ні. Спрошуй Сарії, стой, Сарії, де жопа поросятка. Ти хочеш попкорн? Пожалуйста, купляйте попкорн. Від світла він. О, зараз його розірве. Ой. Ой, гроші. Дивись, якийсь. Нам потрібно ще й вон посилі взяти. Значить, що? Значить, йдемо сюди. Стоп, дивись. Є ось кімната. Давай цю, а потім цю. А, це туалетик. Туалет. А, виходи. Оп. Оп, і що там? Ману дьорни. Дьорни? Ну, дивися для тебе. Да, ну я думаю, що можна. Іван, дьорни. Ніяк. Отак. Не сюди. Давай, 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 давай. О! І що? І не що? О, руку я б туди не вставляв би. О, ми якраз там, де нам потрібно. Да, а от і сейф. Я можу, хоп, де. Хм. Не знаєшся. Ти чим це робиш? Я? Сердечко. Ой, у мене попкорн. Сердечко. А може... І як його відкрити? Дивись. Бачиш? Тут музикання. Чує звук? Чує. Може так воно? Дивись! Вона підсвічується. І що? Наш, давай, підбирай. Коли ми підглядали, він щось робив. Треба було, напевно, перевірити. Уважно слухати, що він робив. Я не уважно слухав. І тепер не знаю, що, як нам відкрити цей сейф. Ну, пішли, потім розберемося. Пішли. Може, нужно якийсь ключ знайти. Я ось тобі відкрив. Давай туди. Ти відкрив. Є можливість ось поподорожувати по каналізації. О-о-о! Іде ти. Ух ти, дивись, який копійочок. Нормально. Я там проїздився. Ну що, пішли в хлеб? О, дивись.
Як ти замітив? В дзеркалі побачив. Ну не замітив. Ти ж висіло. Тепер вівчачий. Хлопчачий вівчачий твар. Я зрозумів. Паразі. Але ж так ми не розгадали, як той сейф відкрив. Ой. Хто це туди грамофон ставив? Сереж, це там не йшов копійки. Так давай. А ти мені не даєш брати. Так, давай, паук, іди сюди. Я тільки що бачив золотого. О, стоять золотий павук. Єсть! Угу, хватив. Добре, пішли далі. А гроші? Та там трішки їх було, нічого страшного. О, стоп, а що це таке? Ні. Нам нічого не можна підробити. Тут просто гроші. Угу. Добре, пішли це далі. Це менше, ніж прохба. Оце далі ходи. Кінотеатр. Тут зараз щось це буде. Театр. Знову якийсь бос. Диви, хтось грає. Піаніст. Піаніст. О, перша картина наших друзів. Ти будеш з ним розгратися, а я отак буду, окей? Я думаю, нам не дадуть. А я думаю, що дадуть. Дружбан Грибок. Піаніст. Піаніст. Що, піаніст, ти готов? Ми прийшли з пилососами тебе зараз хватать. Втік. Зараз щось нам буде. Вон, бачу, біжим. А стул роблять. Ой, треба чекати. Чекай. Та мені все одно, куди я йду, я ж, коли мені буде 5 життів, то мене не вб'є. От, дивись. Ні, ти все-таки тікаєш, щоб тебе не цей. Ну, у мене зменшується життя, і вони додаються. Бачиш? Просто їздить пізділа Москвець. Я тут зрозумів, але ж вони від мене відраховуються, я так розумію. Твої життя. От воно зараз 89. Зараз перевіримо, чи від мене. А ти знаєш, якщо всі стули тут можуть закінчитися? Ну от ми зараз і дочекаємося цього моменту, коли в них закінчаться стульчики всі. О, все! І що далі? Здавайся, привид. О, дивіться. О, диви, як вона танцює. А ти вмієш так? Ну давай, покажи нам. Встача? Да, покажи. Вмієш? Я могу вот так. Давай, працюємо. Ну стоять. Спочатку треба окуляри. Да, точно. Є, одні є. І другі є. Сліпим. І хватаєм. Я хватаю другу. Ой. От. Ах ти. Давай. Що? Ой. А ну-ка мне. Жизни, пап. Сейчас хвачу. Опа. Ти вук! Давай, працюємо. А що ти вчив? Не відпускай. Диви, як гарно у нас виходить, це командна робота. Що, не даємо тобі грати? Ой-ой. Як в анімашки. О, ні. В анімашки теж такий... О, ні. Вообще. І що зараз буде?
Я бачу, що зараз буде. Буде хана. Тікай! Тікай, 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 тікай! Він про це розкопує. Як вігрі. Так, як світить. Пам'ятаєш, як вігрі так? Коли тебе світить, о-о-о! Дивись, він цілиться, пригає, падає, а ти повинен збіжати. Угу. Так, тікай, тікай, тікай! Це бомба. Я бачу. Хватай, хватай бомбу, хватай. І в нього кидається, зрозумів? Да, пулю. Так, не стоїмо на одному місці, бігаємо. Бігаємо, бігаємо. Хватай. Схватив. Молодець. Та куди ж ти біжиш? О, щось добавити. О, шість. Так, бомбочки, ловимо одразу бомбочки. Готовий? Угу. Є, перша пішла. Бу-бух. Щоб знали, як у нас. Що мене сліпив? Так, і що тут робити? А, я знаю, що робити. Нужно за колесики брати. Угу. Так, не стоїмо, бігаємо, бігаємо, бігаємо. На місці не стоїмо. Щоб він, нужно, щоб він слідив за мною. А я тебе буду відлікати. Та просто втікайте і все. Оу, треба було пригати. Це нове. Щось нове, так. Да. Так, бомбочки ловимо. Бомби. Ті, що взриваються, не ловимо, ловимо ті, що не взриваються. Тю, на тобі ще одну лови. Ага, неприємно. Ну! Що, боляче було? І жизні. Жизні, жизні. Бачу, бачу. Давай, давай, давай. Ловимо. Хватай. Хватай. Удар! От так тебе. Ого, в нього скільки життів. Ти бачиш, скільки життів? Да. Зараз ще з нього монетки вивалюються. Лови, лови! От я збираю монетки. Фух! Так, осліпляю. О, ні. Тікаємо! Опять барабанище. Оце бос. Прямо жопу бус. Хорошо, що в мене додається, то тільки що буде мати. Оп. Пригай. О, не встиг. Не встиг я пригнути. Так, знову бомбочка. Як будто в гроб паде. Похоже? О, молодець. Я попав. Да, ти молодець. Так, хватай. Є. А. Лови. Сильний Луїджі. Що, голова болить? Я думаю так. Бахнути. Лови. Ого, диви, які в нього пальці. У нього тільки вже було 30 життів. Це не 30, а 300. 300. 150 залишилось. Так, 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 тікаємо. О, який страшний. Ой-ой. Чекай, я пригаю. Коли пригаєш, відталкує. Угу. Бігаємо, бігаємо, не стоїмо на місці. Ну, взагалі, вже зломано. О! Дві жизни знайшов. Страшно. Одну і вторую. Ай-яй-яй. Пригай. Та що це не встигаю я. Так, бомби. Ловимо бомби. Швиденько. А що це за копієчки? Хто знає? Не копієчки, а ці. І кидаю. А, не можна їх. Оці, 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 ай-яй-яй-яй-яй.
Сейчас вот бутину сам. Надо бюдну. Важкий босс, але ми все одно сильніші. У мене вже мокрі руки. Мокрі руки? Ого. І з прошлого боса у мене, от в кастрюлі босу, у мене теж були мега мокрі руки. Зрозумів. Пам'ятаєш, як ми зараз його пройдемо? Вчора прибули. Фух. Так, лови. Сережечка. Не розбомбили. Все, удачі. Ловим, ловим, ловим. Давай, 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 давай. Я схватив. Давай. Молодець. І от так, його. О, пороги є тут. Попався. Ще й уклонився в кінці. Ух, і кнопка. Давай, п'ять. І нужно ще друга схватити. І друга, от точно. Саме головне – це друг. Це шеста кнопка. І шоста кнопка. Або дев'ять. Або дев'ять. Ну, я думаю, що це шість. Так, да, це шість. Понятно. Кстати, ну, наш пес. Він опізнився, ми опізнилися. Це вже не шеста. І пес. Нормально. Де ти раніше був? Ні, а можна я його це відправлю? До речі, ти знав, що серія ігор про Супер Маріо, бо це також серія ігор про Супер Маріо, має рекорд книги рекордів Гіннеса, як найбільш продаваєма гра взагалі в світі. Да. Ми знайшли второго, от. Наш друг, товариш. Ура! Тодд його звати. Кого, кого? Пішли, проведемо його. Як його звати? Грибочок натискаємо. О, ти мене дивись, загвіздив. Пішли, його проведемо до ліфта. Пішли, друг. Наш товариш. Вірний. А якщо ми ще раз сюди подивимося, у нас буде підсказка? Як же ж той сейф відкрити? Друзі, якщо ви щось побачили, що не побачили ми, підскажіть, як цей сейф відкрити. Можливо, у вас є якісь ідеї? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Ми в наступній серії обов'язково сюди повернемось. Я забув, що я дуже уважний. І що, ти ж знаєш як? Я із другого мультика, коли я дивився на планшеті, я побачив тичку, яку зрителі взагалі не могли б побачити. Пока! Пока. Ну куди він поїхав? Ну ми його відправили, напевно, в нашу лабораторію. За нами слідкує місіс Босс! Це, мабуть, буде босс. Ну це кінцевий босс наш буде, однозначно. О, в неї є кішка. У нас є пес, а в неї є кішка. О, зла, що ми звільнили грибочка. В кінці наше буде бой кішки проти собак. Може бути. Війна буде. Війна буде? Як в тік-токі з макакою. Де були війна макаки проти собак. О. Так, що він нам говорить? Нам говорить, що у нас є нова кнопка і ми можемо подорожувати далі. Я думаю, Льонь, що ми будемо на сьогодні закінчувати. У нас є кнопка і наступна кнопка в наступній серії. Ми повністю закрили який поверх? Четвертий. Четвертий. Четвертий поверх повністю закритий. Чекайте нових серій на нашому каналі. На каналі Леонід. Не повністю закритий, можна цей сейф. До речі, за сейф напишіть, будь ласка, якщо знаєте. Всім дякую за перегляд, підписка, лайк.